Дорожньо-транспортна пригода, пожежа, техногенна катастрофа. В надзвичайній ситуації наше життя залежить від вправних дій рятувальників. Коли ж лихо позаду, рятувати потрібно гаманець, власника пошкодженого майна. І це вже завдання для страхових компаній. 2011 рік в Європі закінчився з зростанням національного валового продукту в два рази менше, ніж в Україні. А страховий ринок в Європі зріс на 1,5%. В порівнянні до стану українського страхового ринку і стану національного валового продукту, то валовий продукт зріс в два рази більше, ніж в Європі, в Україні. А страховий ринок зріс в 2,5 рази, ніж в Європі. Статистика, оприлюднена на церемонії підбиття результатів рейтингу страхових компаній, вражає цифрами. Мільярдні виплати, мільйони укладених договорів. Про такі показники 20 років тому піонери страхового ринку навіть не мріяли. У 91-му розпався Держстрах. Поліси мільйонів вкладників знецінились. Фінансові ринки заполонили одноденні трасти та піраміди. Будь-хто, маючи у кишені всього 5 тисяч доларів, міг зареєструвати страхову компанію. На жаль, першими заробляти на страховому ринку почали шахраї. Довіру було підірвано. Довіра формує попит на страхування. Лише таким чином страхування може просуватись і розвиватися в найбільшому своєму ефективному розвитку в Україні. 8 березня 96-го стало святом і для страховиків. Був прийнятий закон про страхування. Справжнім подарунком стала спеціальна система оподаткування. Страховикам дозволили сплачувати до бюджету лише 3% від зібраних коштів. З цього моменту страхові компанії стають невід'ємним аксесуаром фінансових імперій олігархів. Через них зручно відмивати кошти. Тож наступними, кому допомогли заробити страховики, стали великі бізнесмени. Про повернення довіри страхові компанії тільки мріяли. Ми за 2 роки збільшили лояльність клієнтів на 11%. Тобто, якщо укладали договори і говорили, що компанія, з якою ми будемо надалі співпрацювати, 80%, то сьогодні 91%. Щоб мати такі показники сьогодні, страховики розробили стратегічний план ще на початку 2000-х. Наступ почали у 2 напрямках. Перший – автострахування. Завдяки потужному страховому лоббі у 2005-му було прийнято закон про автоцивілку. Другий фронт відкрили в банківських офісах. Всіх позичальників зобов'язали оформляти поліси. Українці потроху почали звикати до страховиків. 2008 рік звів на нівець всі успіхи. Через банкрутство кількох страхових компаній та затримки виплат люди згадали 90-ті. І це була не найкраща асоціація. 47% вимог в моторному страхуванні сплачуються не своєчасно, це, звичайно, ганьба. Це ганьба нам, незважаючи на те, що 90 днів – це вимога закону, ми сплачуємо за 30 днів, втричі швидше, але 47% сплачують більше, ніж за 90 днів. Сьогодні своєчасними виплатами може пишатись меншість страховиків. Ринок дійшов до тієї межі, коли потрібно змінитись. В першу чергу, зсередини. Перестати сприймати клієнтів тільки як засіб збагачення. І навчитись їм допомагати від щирого серця. Як це роблять справжні герої-рятівники. Адже це їхня робота.